Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про підсумки роботи Управління Пенсійного фонду України Миколаївської області за 9 місяців поточного року. Нам допоможе начальник Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 42. Ми чекаємо на ваші дзвінки, друзі. Тож не витрачайте дарма часу. Наталія Васильівна, доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Тож, про підсумки роботи Управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області за 9 місяців поточного року. Швидко минає час, і ось вже 9 місяців пролетіло. Що було? 18 жовтня поточного року була проведена колегія Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, де розглядались питання, які ми вже пройшли, прожили з вами за 9 місяців поточного року, є певні результати, і ми дивились, як вони виконані, і ставили шляхи, завдання собі до кінця року, щоб планові фінансові показники головним управлінням в області були виконані. Що ми маємо? За 9 місяців поточного року на виплату пенсійну виплату для пенсіонерів області направлено 4 мільярди 963 мільйони 700 тисяч гривень. Казалось би, сума завелика. Да? Завелика. Да. На перший погляд, дуже завелика. При тому, що всі наші пенсіонери спокушаються на те, що розмір пенсії невеликий, але нам вдалося на 269 мільйонів гривень в цьому році за 9 місяців виплатити більше, ніж за аналогічний період минулого року. Середній розмір пенсії за 9 місяців зріс на 77 гривень. Це в середньому. І середня пенсія складає 1685 гривень. Це середня пенсія. Це середній розмір пенсії. Але ми не раз з вами розмовляли, що виплати ми проводимо, але ми на них повинні заощадити і кошти. Тобто ці кошти, які надходять від платежів підприємств і йдуть на виплату пенсії, з цього року ми знаємо з вами, що відсоток відрахування від заробітної плати по єдиному соціальному внеску зменшився, і наших грошей, які надходять до органів пенсійного фонду на території Миколаївської області, всього лише достатньо на 38%. Тобто це називається самозабезпеченість власними коштами. Достатньо лише на 38% для виплати, яку ми з вами майже 5 мільярдів забезпечили за 9 місяців. Тобто ситуація критична? Ну, вона не настільки критична, бо ми з вами розмовляли, що якби ми виплачували пенсію лише застраховану, страхову, то у нас достатньо коштів. Але держава прийняла документи, які ми повинні доплачувати за рахунок державних коштів, то ми це виконуємо, і держава з державного бюджету на ці виплати дає нам додатково кошти для забезпечення виплат повністю. І на сьогодні не порушуються терміни, терміни по графіку, які зроблені як для поштових відділень, так і для банківських установ. Все це виплачується день в день. При цьому, не дивлячись на те, що надходження зменшились, відсоток зменшився, ми з вами вже балакали, і я можу зараз сказати, що фонд заробітної плати по Миколаївській області зріс. І по фонду нарахована та виплачена заробітна плата на підприємствах Миколаївських області, ті, які відраховують нам єдиний внесок, збільшився на 14%. І виплачено в області за цей період 5 мільярдів 787 мільйонів заробітної плати. Е-кхм.
Ми ще отримуємо гроші і по додатковим ставкам. Ми знаємо, що на сьогодні держава ще досі є закон, який додатково відрахування проводить до пенсійного фонду при реалізації автомобілів, при реалізації при купівлі, договорі купівлі-продажу майна, а також на стільниковий зв'язок. Це і все додаткові ставки, все так? Все додаткові ставки, які надходять. Було, пам'ятаєте, ще й золото в роздрібної торговлі. На сьогодні золото сплачують уже лише заводи, які його виробляють. Так що при стягненні, і воно закладено вже в ціну товару. І сьогодні його немає, але автомобілі, тютюн, стільниковий завод, майно – це все залишилось. Незважаючи на те, що по автомобілям змінились тарифи справляння збору. І таким чином ми з вами за 9 місяців отримали цих коштів на 44 мільйони гривень. Це додаткові кошти? Це додаткові кошти, які йдуть на виплату пенсій. В області у нас 330 тисяч пенсіонерів. З них 117 тисяч або 36% отримують пенсію через поштове відділення. За послуги поштовиків, які доставляють виплату на дом, але бувають такі випадки, що пенсіонери і самі приходять до поштових відділень отримати свою пенсію. Ми з вами разом з бюджету Пенсійного фонду Миколаївської області сплатили поштовикам за ці послуги 19 мільйонів гривень. Лише за те, що вони доставили гроші. Це сплачує Пенсійний фонд поштовикам? Це Пенсійний фонд сплачує з коштів з єдиного бюджету Пенсійного фонду України. Ті пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, це 213 тисяч таких пенсіонерів, вони обслуговуються в 28 банківських установах. З усіма банківськими установами на поточний рік укладені договори з Пенсійним фондом України. А ось уже на наступний рік, на 17-й рік, ми знаємо, що розглядаються зараз бюджети, як держави, так і будуть розглядати бюджет Пенсійного фонду, уже угоди на виплату пенсії будуть складати з банками Міністерство фінансів. Не Пенсійний не фонд? Не Пенсійний фонд. А чому так? Так зручніше вам? Вважають... Банки відбираються за конкурсом. І за це несе гарантію той, хто підписав угоду. Тому держава вирішила, що вона повинна укладати угоди і нести відповідальність перед тими, ну, не дай Боже, що станеться, що трапиться. Це буде органи гроші Пенсійного фонду і гроші управлінь соціального захисту населення. Ті допомоги, які будуть виплачувати через органи соціального захисту. І по цим банківським установам міністерство буде укладати угоди. Але на сьогодні поки що ми знаємо, що банківські установи не пройшли конкурс деякі, але ми продовжуємо фінансувати ті банки по тих відомостях, де обслуговуються пенсіонери. Якщо буде щось змінено, я думаю, що ми вчасно, ми ж знаємо з вами, не один банк у нас вже закривався, і ми вчасно шляхом повідомлень пенсіонерам просили їх забезпечити ті інні переводи своїх грошей на інші банки або на іншу виплату. А якщо банк припиняє свою діяльність, а там він сплачує пенсію, пенсіонери постраждають від цього? Ні, ну ні? Це якщо банку як не уклало угоду міністерство, але банк може працювати і пенсіонер буде спрацювати з банком. На сьогодні у нас порядок таким чином. Кожний пенсіонер знає свою дату отримання, ми його повідомляємо про це, ми фінансуємо, і в той день вважається зарахування
пенсійних грошей на вклади пенсіонера, ми вважаємо, що ми вже виплатили йому. А якщо пенсіонер уклав угоду з банком на якісь депозити, чи не отримує пенсію певний час, якби заощаджує її, то це вже індивідуальні відносини пенсіонера і банківської установи. То далі вже пенсіонер сам вирішує питання з банківської установи. Якщо ми знаємо, що банк буде чи закриватися, чи яким чином, то ми не перераховуємо гроші пенсіонеру, ми страхуємо пенсіонера на той випадок. Ми йому пропонуємо, чи принести новий відкритий. Ви повідомляєте заранее. Да, для того, щоб заощаджувати ці кошти. А якщо пенсіонер не з'являється для нас, то ми цьому пенсіонеру на цей місяць присилаємо через поштове відділення пенсію. Ну, а далі вже з'ясовуємо, яким чином людина хоче отримувати пенсію. Але те, що 213 тисяч пенсіонерів у нас отримують пенсію через банківські установи, а цим установам ми не сплачуємо за доставку, і вони купують налічні гроші за свої, банківські гроші, будемо казати так, ми за цей період зекономили 33 мільйони гривень. Якби ці люди були на поштових відділах, то ми б пошті заплатили. А так, виходить, що ми їх зекономили. Тобто, навіть вам вигідніше, щоб пенсіонери отримували пенсію через банківські установи? Ну, будемо казати так, ми ж перевіряємо правильність виплати пенсії як на поштових відділах, так і в банківських відділеннях. Є, будемо сказати, похибки і там, бо працюють люди, і де працюють люди, там ймовірні якийсь людський фактор і все. Але по кількості порушень в банківських установ це менше, як я сказала, до вечора, до 17-ї години, получається, кошти отримує банківська установа. І тут же розщепляє їх по всіх пенсіонерах, по всіх їхніх особових рахунках. Затримки практично не буває. Десь може якось 1-2, но порушень діаметрально більш це в установах поштового зв'язку, де носа листоноша. Є телефонні дзвінки. У нас сьогодні по пошті є пересувні поштові відділення в зв'язку з тим, що поштові відділення в селах закриті. І тому люди скаржаться, жаліються на те, що не своєчасна поштарка доставляє. Ну, якщо одна людина, поштарка в селі або на два села, розумієте, той же лікарняний і вже термін порушено. Наталія Сергійовна, що ви можете запропонувати пенсіонерам, ось, наприклад, на селі, щоб вони вчасно отримували пенсію? Ну, на сьогодні ті пенсіонери, які тільки звертаються за отриманням пенсії, ми всім рекомендуємо, ну, ми вважаємо, що це молоді люди, молоді діти, незважаючи на те, що там 60 років, це молоді люди, звичайно, які можуть молоді приїздять, і вони їздять в районні центри, де є банківські установи. Ми пропонуємо їм сьогодні відкрити в якомусь банку відкрити рахунок, Да, і користуватись. На сьогодні можна розраховуватися карточками, на сьогодні в інтернеті можна розраховувати і за житлову площу, і за все. Тобто ці люди молоді, і можу сказати, що трохи більше навіть 90% нового призначення пенсій іде перша виплата на банківські установи. А потім людина вже опирається, як їй краще і що їй робити далі. За цей період до нас звернулося 160 тисяч осіб по області. Що ж це за люди і чому ж вони звернулися до органів пенсійного фонду? Зі скаргами? Ні, 7210 – це люди, які прийшли відкривати
Особистий рахунок? Призначати, будемо казати, призначати пенсію. 7210 нових пенсій було нараховано в цьому періоді. На жаль, 11 тисяч людей звернулося по втраті, не по втраті годувальника, а на погребінні за те, що пенсіонери померли. 11 тисяч громадян у нас звернулися за перерахунками пенсії. Тобто людина знає, що вона пропрацювала 24 місяці, має право на перерахунок пенсії, і вона принесла додаткові документи, заяви для того, щоб зробити перерахунок пенсії. Наталя Васильовна, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Давайте. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Да, мы вас слушаем, говорите. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот у нас 1300 пенсии. Будет ли нам в декабре месяце добавка или не будет? А який стаж? 40 лет. По розрахункам з 1247 гривень у вас буде за додатковий стаж перерахунок. Обов'язково. В декабре. З 1 грудня. Це не лише вам, це практично всім пенсіонерам, які отримують пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. І також ті, хто мають заслуги по особові заслуги і є перерахунки, які отримують по іншим законам, всім буде зроблено перерахунок. Але доплата, як ми з вами вже казали, затроне не всіх. Ті пенсіонери, які продовжують працювати, у них не буде доплати до пенсії. Ті пенсіонери, які пішли з 11-го року по новому закону і не мають стажу роботи, чоловіки 35, жінки 30 років. Ті жінки, які пішли в 55 років при 30 роках стажу, не усіх. Тобто перерахунок буде. Якщо сума перерахунка буде вище, ніж суми утримання, які ми у них проводимо по їхній заяві, то тоді буде. А якщо цей поріг не перевищить, то тоді таким людям перерахунку, тобто перерахунок буде, але доплати не буде. Не буде. Утримання менше, більше, ніж доплата в зв'язку за зміною мінімального прожиткового мінімуму. А перерахунок кожного місяця відбувається, так? Ні, перерахунок відбувається лише тоді, коли збільшується мінімальний прожитковий мінімум. Тобто в грудні збільшується, так? Так, в бюджеті на 2016 рік з грудня місяця була забита сума 1208 гривень. Але влітку бюджет було переглянуто і мінімальний прожитковий мінімум для людей похилого віку змінився і став 1240 гривень. І всім в автоматичному режимі, як ми і в травні цього року перерахунок робили, і в серпні, в вересні минулого року перерахунок був проведений в автоматичному режимі, але, як я і сказала, не всі пенсіонери почули доплату. Не всі, але, на жаль. Да, але так, маємо, що маємо. Ну, звичайно. Так, і хто ж до нас звертається ще? До нас звертаються працюючі особи для того, щоб дізнатись, скільки ж сплачено підприємствами з єдиного внеску, відрахувань, для того, щоб чи зараховується до страхового стажу, чи не зараховується. І таким людям ми видаємо довідку з персоніфікового обліку по АК-5 для того, щоб їм на новій роботі рахували лікарняні і інші соціальні виплати. Так що до нас звертаються не лише со скаргами, але й в робочому періоді. А зі словами подяки Наталя Васильовна звертаються, хоч іноді? На жаль, таких мало, але є. Є, і ми дуже вдячні тим людям. У мене сьогодні була жінка на прийомі, і ви знаєте, мені навіть було соромно перед нею, вона одна прожила життя і прийшла, прочитала в газеті, в засобах масової інформації, що така, як вона, що батько загинув
на фронті має отримувати пенсію більше 2260. Але, розумієте, вона прийшла лише для того, щоб заспокоїтись, що їй не положено, бо батько помер у Велику Вітчизняну війну, вона на сьогодні досягла свого вже пенсійного віку, і, на жаль, батькові навіть і не була оформлена пенсія, тобто розрив їй достатньо вже було віку. Але жінка вислухала і сказала: «Дякую за те, що я якби серцем успокоїлась, що мені ця сума не положена». Ну, таких небагато, але є. На жаль, є у нас і прикрі випадки, і я завжди, мені соромно буває за своїх працівників, але я завжди вибачаюсь перед людьми, якщо є той же і людський фактор. І, як я вже казала і запрошувала всіх, у нас дуже велика тікучка кадрів, бо люди, навантаження велике, а людей заробітна плата не настільки велика, щоб людина могла зрозуміти, у нас плинність кадрів велика, і людей треба навчити, бо законів багато і дуже багато нюансів. То бувають прикрі випадки, які причиняють до будь-якої. Тим більше, що зараз майже щомісяця з'являються нові закони, з якими треба і ознайомитися, так, і ознайомити так людей. Але у нас сьогодні цілий день прийом. Раніше, якщо було, то два рази на тиждень, а сьогодні кожного дня ми приймаємо людей і стараємось зразу на протязі 10 днів прийняти якісь рішення. І усугубляє те, що якщо людина приносить довідку до 2000 року, не перевірена персоніфікацією, нам треба в розрахунок взяти лише перевірену довідку, довідку ту, яка видана підприємством з наявних документів. Але ми знаємо, що не всі підприємства зразу нас пускають. Треба підприємству, керівнику пояснити, з яких причин ми йдемо на перевірку. І лише після цього ми доплачуємо, проводимо доплату по цій довідці, якщо підтвердились ті дані, які є в даній довідці. А якщо керівник підприємства відмовляє вам, щоб ви прийшли на це підприємство, що тоді? Ну, ми пишемо письмовий запит, і якщо є письмова відповідь, ми повідомляємо людині. Справа в тому, що закон порушувати ми не можемо. Закон вступив в силу з 2011 року, і навіть з 1 січня 2016 року нам заборонили брати довідки. Тобто ці довідки до 2000 року не підтверджені, були відмінені. І лише з травня поточного року поновили їх подачу, тобто дозволили органам пенсійного фонду ще користуватись. Це було вимушений якби захід, в зв'язку з чим, що на сьогодні засоби техніки, будемо казати, можуть зробити любу печатку, любий текст набрати, любу довідку можна зробити, і, на жаль, комар носа не підточить, так? Є у нас пенсіонери, які, на жаль, користуються, і яким би чином ми їх не викорінювали, ці питання, але вони є. В зв'язку з чим і було законом відмінено їх подання. Але у нас, на жаль, є люди, які після 2000 року майже не працювали, тому ці довідки поновили, але лише при умові перевірки. Угу. Іншого немає. Я вже в студії розмовляла і казала, що в органах пенсійного фонду є веб-портал, де люба людина може зареєструватись і в електронному вигляді мати доступ як до своїх відрахувань по заробітній платі, так і по своїх пенсійних виплатах.
коли теж до мене на прийом приходять люди і кажуть, ваш веб-портал не цікавий, я і так знаю, скільки я отримую, що я там побачу. Але хочу завірити зараз всіх, що органи пенсійного фонду розвиваються, ми самі нічого туди не вносимо. І на сьогодні от є питання пенсіонерів по держслужбі, у нас немає програмного забезпечення, і людина питає, з травня місяця є закон, є можливість нарахувати пенсію, а ви це не робите. Ми не дозволяємо своїм працівникам лізти в програмне забезпечення і вручну щось робити. Якщо людині дати таке право, то ви знаєте, ми всі живі люди, що там буде, незрозуміло. Наталя Васильовна, вибачте, але у нас є хвилинка і резюме. Що хочеться сказати, і що ми з вами проаналізували, незважаючи на те, що відрахування відсоток зменшилось, але заробітна плата, навіть середня по Україні з тої заробітної плати, якою ми нараховуємо на сьогодні пенсії, збільшується, все-таки життя продовжується, життя... Хочеться вірити на найкраще і побажати нашим пенсіонерам плідного достатку з грудня місяця, який буде перерахунок. Спасибі, Наталія Васильівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про підсумку роботи Управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області за 9 місяців поточного року. І нам допомагала начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталія Єфремова. Ну що ж, друзі, ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь. Як то кажуть, життя є мирне і безпечальне, подаш нам Господі. На все добре.